відвідай. А оце якраз звіта? Так. Ясно, ясно. А представьтесь, пожалуйста. Я священник Роман Вакуленко з Свято-Миколаївського храму. Приніс підписи для перейменування вулиці Першотравнева. Провулка Першотравнева, війна Миколаївської. Звісно, це історична назва, нам хотілося б звернути саме історичну назву цього провулка, тому що це ну, історичний центр Полтави. Дякуємо. Будемо сподіватися, що все вийде. Так, а що там? Скільки тут підписів? Там 140 щось таке. 140 підписів, ага. Але тут написано «Миколаївський храм». А, зупинку Миколаївський храм? Це тут ага. Ще, ага. А тут Миколаївський узвіз, ясно, ясно. Дякуємо. Ми докладемо на скулу.